Які в себе вдома перемогли 3-2. Да, на рахунок трошки такий слизькуватий, але ми їхали з величезним настроєм і хотіли дати бій супернику, який в рівному говорив, що в нас практично шансів не буде, що вони в себе вдома підсиляться гравцями, да, кваліфікованими, і нас і обіграють. Ну, цього не вийшло, на превеликий жаль. Наша команда сьогодні була сильнішою, ми заслужено перемогли. Це досвідчені футболісти, які пройшли школу вищої ліги. Але ну, трошки виділялися, але ну, не так, щоб було сильно, тому що то все-таки вже це не молодий вік, це ветерани, і великої різниці я б сьогодні не, великої різниці не побачив.